На вулиці Завонастирській знімають старий асфальт. Роблять це 10 працівників підрядної організації. Протяжність ділянки, яку ремонтують, приблизно 400 метрів, каже виконроб Володимир Кремінський. Зараз орієнтовно 400 метрів. Геодезисти замірюють вже для точної протяжності. Ми ще погодимо з замовником, як куди ми рухаємося. На даний час знімається верхній зруйнований шар асфальтобетонного покриття, тобто фрезерування. Далі буде підніматися люки на всіх, які потрібно буде підняти, і буде влаштовуватися заміна асфальтобетону. Також на вулиці Замонастирській мають замінити 400 метрів водопроводу. Це робитимуть працівники водоканалу. У зв'язку з ремонтом автобуси номер 12, які проїжджали цією вулицею, змінили маршрут. Тепер, каже водій Роман, їдуть на 10 хвилин довше. Замість Замонастирської повертаємо, з Горбатого повертаємо направо, їдемо, впираємось в швидку, повертаємо наліво, на Острозьку. Все, і далі по маршруту. Перекрили рух на вулиці Замонастирській до 9 червня, каже начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Якщо дозволятиме погода, до цього часу мають завершити ремонт. Олег Вітик розповідає, загалом у Тернополі запланували відремонтувати понад 100 кілометрів доріг. Спочатку цього тижня відремонтували дорогу на 8 вулицях. Зараз складають асфальт ще на 5. Завтра на 2 місяці обмежать рух на вулиці Шептицького, каже Олег Вітик. Попередньо ми планували провести тільки поточний ремонт дороги, але коли проводились вишукувальні роботи, виявилося, що місць забудови 80-го року повністю практично відсутні перехідні плити з двох сторін. Тільки земполотно і невеличка там частина бетонної подушки. Прийнято рішення оперативно розпочати завтра роботи, хоча б по влаштуванні перехідних плит, тому що уникнути аварійності на даному мості. Після на даний час 4 смуги, які є на даному мості, 2 буде перекрито, це буде обмеження руху. 2 будуть працювати в реверсному, вірніше, в двох напрямках. Робота об'ємна, тому що потрібно розкопати, потрібно вилити лежень, на які покладуться перехідні плити, монолітні. І це буде трошки затримувати роботу, тому що для повної потужності необхідно 2 тижні, щоб бетон набрав. І працюємо одночасно з двох сторін – від сторони базару і сторони будного. Потім, коли залиємо і, як кажуть, бетон набере своєї потужності, перейдемо на другу сторону. На ремонт доріг з бюджету громади виділили 40 мільйонів гривень, розповів Олег Вітик. Богдана Савицька, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.